В родині вінницьких фонтанів – поповнення. Нещодавно на території обласного госпіталю для інвалідів війни запрацював новий водограй. Будувати його почали у травні. З роботою не забарилися, адже ось уже два тижні водяна споруда збирає навколо себе все більше відпочиваючих. Да, люди підходять сюди, з великим задоволенням сідають, відпочивають, дивляться на фонтан. І я скажу, що він справляє дуже приємне враження і взагалі носить в деякій мірі і такі має і лікувальні властивості. Це однозначно. Тому що він дійсно заспокоює нервову систему і людям завжди подобається дзюркотіння води, і він заспокоїться однозначно. Фонтан має два водяних каскади. Увечері вони ще й підсвічуються. Навколо басейну розміщені білі колони, на які опирається дах – залізний сітчатий купол зеленого кольору. Родзинками новобудови є декорації. Автор переконує, кожна скульптура має своє символічне значення. Україна наша пішла з казаків, тому сьогодні казак і казачка – це символ нашої гостинності, ми не забуваємо, де ми живемо. Там є фігура з Купідона, це, знаєте, що кожною людиною кохання завжди нас, як кажуть, веде по життю. Жаби – це як оберіг від заздрощів, да. Ну і лелеки – це теж які приносять щастя. Дітей приносять. Вінничанам такий подарунок до вподоби. Кажуть, відтепер в парку Ющенка місце для побачень тут. Проте новий фонтан встигли облюбувати не лише городяни, але й гості міста. Він мені дуже подобається і він тут потрібен. Мені найбільше подобаються скульптури. Дуже хороша погода і хороший фонтан. Мені дуже подобається здесь, у цій лікарні. Коли мені буде перерва, я здесь відпочиваю. Обласний госпіталь працює із 1948 року. Він розрахований на 220 осіб, котрі проходять лікування у 6 відділеннях. В кожному з них є свій міні-водограй. Медичний персонал посміхається, мовляв, їхній начальник – справжній любитель фонтанів. Вартість будівництва найбільшого фонтану – близько 100 тисяч гривень. Реалізувати проект допомогли інвестори. Офіційне відкриття водограю відбудеться наприкінці вересня. Тоді на куполі споруди замість прапору України встановлять символ миру – закохану пару голубів. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини телеканал «Смарт».